Минулий блог я закінчувала на очікуванні результатів по борельозу, і це я вже починаю з позитивного результату на хворобу Лайма. Для того, щоб це визначити, я вже здала два тести, в тому числі кількісний імуноблот, здається, так він називається. І через місяць після укусу кліща в мене з'явилися симптоми. По-перше, втома, яка вже починалася після обідній період. Я вже не могла просто від втоми підняти навіть рук. Потім почали боліти коліна, особливо при присіданні. І от зараз, уже на пізніх етапах, з'явилося головокружіння. І враховуючи факт укусу комахи, це все дуже нагадувало хворобу Лайма, яка буквально вчора підтвердилась. Наступним челенджем було знайти гарного імунолога, який би не побоявся призначати антибіотик годуючій мамі, тому що дитині всього 2 місяці. І так мені назначили 21 день антибіотикотерапії, а це 5 пачок таблеток. І до цього, звісно, пробіотики, 4 пачки. І дитині, звісно, призначили теж пробіотик, тому що, на жаль, це все буде передаватися і в молоко, і можуть бути проблеми із боку ШКТ. Паралельно здавала ЗАК і печінкові проби, щоб впевнитися, що мій організм цей удар втримає. І в загальному на аналізи і виявлення борельозу ми витратили майже 6 тисяч, і на таблетки витратили ще 3 тисячі. Але, звісно, мені навіть не хочеться про це думати, тому що найголовніше здоров'я дитини найперше, як для мене, потім своє. І дуже на жаль, що йому прийдеться через це все зі мною проходити. До речі, про печінку. Сьогодні мені чогось захотілося паштету, і напевно на цьому проході ми будемо закінчувати погані новини і переходити до буденного життя. Двома хлопцями покажу декілька розпаковок, знову ж таки, покупок одягу на дисконтах. Надіюсь, буде цікаво. І так, я знову іду з посилками. Зараз будемо все розпаковувати. Боже мій, здається, кожен рік я ведусь на цю дудку з міжсезонними розпродажами, накупаю багато барахла, типу на наступний рік, останні розміри там грибу, щось там брудне з діркою, але ж по знижці 50%. І потім наступного разу я відкриваю шафу, і якби половина не того розміру, половина я цього не хочу носити, бо це вже якесь стрьомне, або воно мені не підходить, або в мене вже було щось подібне. Коротше, цього разу я наче підійшла з розумом до вибору одягу. Але побачимо, що буде в наступному році, я чесно не зарікаюсь уже. Насправді ми знайшли непогану точку, там, де розпродаються спортивний одяг. Я не буду називати пароль явки, знову ж таки, тому що, по-перше, я погано знаю правий берег, і здається, це знаходиться десь там в КПІ, в районі КПІ, коротше, я не розбираюсь. І, скоріш за все, ви знаєте, про що я говорю. Коротше, там, де стоять підряд декілька магазинів дисконтних, типу Nike, Adidas, Marathon, Пума, здається, отак от вони в ряд стоять, всі дисконтні, тобто старих колекцій, щось там останнього розміру. І останнім часом ми саме туди їздимо за одягом, тому що це якби зручно і набагато дешевше, ніж брати в офіційних магазинах на 50%, так точно. Коротше, що я там відхватила собі? Взяла собі ось такий спортивний костюм, бачите, ще збіркою. Цього разу я включила свій мозок і взяла його в чорному кольорі. Просто такий демісезонний, не теплий, тому що зазвичай там по копійкам прям коштують оці, які з начосами теплі, зимні костюми. Але я скажу, що вони не дуже носяться добре, в плані перуться погано, потім виглядають на наступний рік ще гірше. Тому взяла демісезонку таку і вирішила взяти на замку щось, що можна було просто накидувати поверх чогось і носити. Коротше, це типа Nike, ну, Nike, але з дуже великою знижкою, тому що це там якийсь останній розмір. І здається, це взагалі штани і куртка з різних моделей. Коротше, мені їх складав консультант, який там був. Вийшло не супер, звісно, дешево, але я все-таки надію, що воно буде краще носитися, ніж той костюм в минулому році, що я брала з H&M. Я, здається, розказувала про нього в блозі. Коротше, там куча катишків, і він став не чорного, а сірого кольору. Коротше, ми бачимо, що буде з цим. Далі я взяла десь там в марафоні, здається, ось таку куртку на знижці.
Здається, я трошечки помилилася. Коротше, це розмір XS, тому він на знижці, там остання ця штучка. Воно тут внизу трошки брудне, отак, наче хтось поюлозив по підлозі. Але не суть, я, в принципі, хотіла собі давно таку, типу, вітровку, плащовку, не знаю, як вона називається. Коротше, при весінніх, осінніх вітрах з високою, щоб шийка так прям закривалась. Ну, коротше, такий варіант кому за 30, тому що там і спинку нормально, поясничку прикриває, не треба. Ну, ви мене зрозуміли. Єдине, що чомусь вона моїм батькам не сподобалась, кажуть, що не дуже на мені сидіть, вона наче мала якась чи що. Коротше, зараз вам покажу на примірці, ви мені теж скажете. І ще взяла в Вайкікі, саме на сайті, до речі, тому що в магазинах, здається, цього немає. Але є, але набагато дорожче, це точно, тому що я там малому замовляю одяг, от, і там точно економиться так краще. Коротше, взяла я ось таку спідничку, я її вже носила, вибачайте, бачите, вона вже трошки пом'ята, тут десь грязненька. Коротше, ось таким от, типа, пазом, я ж кажу, мені світла не можна купляти. Таким от пасочком, теж на знижці, який супер була, там пару штук їх залишилось. І ще покажу вам розпаковку коробочки, яку я чекала 2 тижні, і теж на якій я досить непогано зекономила. І забула вам показати, що все-таки я набрала смілості і замовила собі маску для волосся. Набагато дешевше, ніж я розраховувала, але там такі гарні коментарі під нею, що думаю, ну а вдруг це воно. Я вже, до речі, пробувала спойлер її. Вона називається 8 секунд. Салонна якась маска корейського виробництва. Насправді тут це типу філлер, він супер рідкий, такий як водичка. Я про це не знала, що його взагалі, здається, треба було розводити один до одного. Я наперла собі на волосся просто з тюбика його. Потім мені дійшло, що щось якось сильно воняє, прям якось кислотою чи що. Я бігом це все змивати і зрозуміла, що воно якесь таке мильне стало і вже схоже більш на маску чи кондиціонер. Коротше. По ефекту. Мені, в принципі, сподобалось. Я не скажу, що це прям вау, те, що я шукала, але на сухий останок воно хоч щось робить з волоссям, хоч на щось схоже в плані догляду, тому що все, що я пробувала до цього, і Kérastase, і різні L'Oréal Professional новенькі, якщо у вас воно таке шершаве, як у мене, тобто розпушене, і ці лоскуточки стирчать в різні сторони ялинкою, то воно саме згладить його і зробить схожими на структуру більш натурального волосся. Ну, я надіюсь, що я пояснила більш коректно. В цілому мені хтось рекомендував ще одну маску, якусь там каратинову, бразиліан, щось таке. 1500 вона стоїть, але на неї я трошечки підзбираю і тоді, напевне, вирішу купити. І ось такий от костюм. І знаєте, я перший раз його приміряю після покупки, і мені тільки дійшло, що штани в мене то з начоса, в мене зимові. А ця куртка, вона тоненька, типу як літня чи демисезонна. Коротше, як завжди, я вічно візьму те, що не треба. Ну, отак от все виглядає. Звичайний такий костюм собі. Нічого супер незвичайного. Просто накинути вечірком. Чисто отак. Ну, коротше, ось так це виглядає. Чомусь в офлайн-магазинах я нічого подібного не можу знайти. Я взагалі дуже себе якось дивно почуваю в цих офлайн-магазинах, тому що я там не можу зорієнтуватись, в мене починає крутитися голова, і мені хочеться звідти вийти, там якось душно, багато народу, багато людей стоять в черзі на примірку, ще й дитина в мене в колясці десь там реве зазвичай. Тому я так от хапаю, мені нічого не подобається, психую, виходжу, тому для себе я вирішила, що мені найкраще онлайн-шопінг. Просто звичайна класична джинсова юбка, типу, на кожен день. Ось так. І от оця куртка, яка багатьом не зайшла. Я не знаю, мені вона подобається чи ні. Мені кажуть, що вона впритик, якщо я надягну якийсь світер, вона просто не закриється. Але на знижці був саме цей розмір, і я як любительниця все на розпродажі брати, повелася, як завжди. І як завжди буду тепер мучитися, що і з чим його носити. Ну, ось так оце виглядає. Зараз я закрию її, і ви мені скажете, сильно впритик чи ні. Ну, якось отаку. Так, зараз я відійду. Вона наче така приталена. Бачите, тут, як вам казала, поясничку все закриває, шийку закриває, наче така нічого. От, по довжині. Звісно, каптур трошки стрьомний. Якщо я надягаю його, зараз покажу вам. Голова виглядає супер дивно, здається.
Але враховуючи, що я нікуди так не хожу, тільки гулять з коляскою, то мене не особо це засмучує. Головне, щоб вітром не задувало вухше. І знову ж таки нагадую, що тут в мене немає реклами у відео, і тут не буде ніяких посилань, назв, дисконтів і так далі. Ку-ку! Ку-ку! Ку-ку-ку-ку-ку-ку! Я зараз зрозуміла, що мене потихенечку з'їдає відчуття провини перед своєю дитиною. Тому що до цього це були коліки, і я думала, блін, опять я щось не те з'їла. Треба знову передивлятися свій раціон. А зараз я розумію, що мені треба в себе впихнути дуже багато антибіотиків, і це тільки початок. І дитина плаче, дитина кричить животом, і я розумію, що це із-за мене. Плюс до цього ще приєдналася якась вірусна інфекція, я не знаю, звідки це взялося. Коротше, в мене звідки взявся нежить, і я тепер ще й боюся його заразити. І я просто не знаю, що взагалі коїться, і чому ця дитина повинна ось так от страждати. В дворі ми вже зрізали нашу лаванду на зиму, вона готується так. Хто це кинув? Зараз буду прибирати. Але я вам покажу ще одного, одну, вірніше, нашу сусідку. О, дивіться, зараз фокус. Це називається осиний паук, чи якось так. Він дуже великий і отруйний. Так як вона тут уже 2 роки, назвали Жанною. Отрималось такі от щільні зіп-пакети різного розміру. Пару маленьких, пару прям таких здорових. Взагалі вони для одягу. Але я хочу відсортувати ось це от лего. Бачите, воно в таких коробках у нас. Не зважайте на той бардак, це все буде прибиратися. У нас вже є ось такі от органайзери, я замовляла десь на промі, здається. Ось так вони виглядають з розділеннями. Тут, в принципі, багато, бачите, всяких луночок, куди складати. Але цього виявилося недостатньо, тому що лего в нас дуже багато. І на цьому все зупинилося. І зараз ми будемо це спробувати брати в пакети. Бачите, скільки тут всього. І розбирати. А, не зважайте, ми зараз вчимо столиці і прапори, тому тут у нас Варшава сьогодні. Це я сьогодні нарешті отримала таку от посилочку з Чехії, тут контактні лінзи. Чекати їх, звісно, 2 тижні, але дешевше виходить майже вдвічі. Тобто за ту суму, за яку можна тут купити в оптиці пачку лінз, я там купляю 2. А ще й в подарунок тут кладуть туш для вій. Коротше, взяла величезний... Розчин, звісно. Щось там зовсім великий, прям нашої такі взяла, неясно. Він же ж псується, наче коли стоїть. Взяла 2 пачки своїх улюблених лінз, тут по 3 в кожній, того 6. Пінцет добирала просто до суми. І в подарунок дали ось таку туш колаген від Dermacol. Будемо тестувати. Зараз я використовую від Sephora, пробую від Loki. Але вона така, знаєте, просто для того, щоб затемнити корені. Більш нічого вона не робить. Ось ця мені сподобалась від Гвен Стефані. В неї прям такий вау-ефект, але за рахунок цього такі туші дуже швидко засихають. Вибачте, Локі грається з пакетом. Он він, я не знаю, що тут робиться. І оце прям супер стандартна туш, яка нічого екстремального не робить, але на щодень може бути. Що це за закономірність така? Як тільки хтось лягає один спати, прокидається інший. Он, один спускається, інший спить. Ось там. Ми вже в процесі сортуємо. Поки що, наче виходить щось. А чого я заморачуюсь тими масками, спитаєте ви? Тому що я помітила, що в мене в якийсь період не стало частини волосся. Зараз я вам покажу. Ну, от тут, якщо взяти. Ви бачите, яке тут коротке пасмо. Тобто, я не стриглася. У мене не було на чубчика, нічого, просто от кусок волосся кудись відпав і зникла кудись вся довжина. Тобто ось довжина волосся і ось довжина цих пасм, які на голі. От ще шматок і я не знаю, що з цим робити. Гляньте, яку красу нам підігнали, цілий пакет домашніх яблук, нічим не оброблених, можна прям зі шкуркою їсти. Боже, які вони гарні, ароматні. Зараз один схрумаю точно. Да, Лок-Лок? Через декілька годин ось така ситуація у нас вийшла. В принципі, непогано, але я бачу, що деякі прям заповнені пакети, і мені знову придеться їх замовляти. Ну що, ми вже повечеряли, я вже помила посуд, діти вимиті, майже сплять. Я собі зробила трошки ромашкового чаю.
А на вулиці ще досі світло, і Боже, це окремий вид кайфу. Просто самій в тиші вийти попити чай. І навіть ще світло. Просто насолодитися тишею. Я дуже задоволена сьогоднішнім днем. І буду зараз набиратися ресурсу на наступний. Вам величезне дякую за увагу і хорошого вам вечора. До зустрічі!